в районах населенных пунктов Гавриловка, Александровка Херсонской области, Жовтнево и Николаевской области и Чернищина Харьковской области, а также 58 артиллерийских подразделений на огневых позициях, живая сила и военная техника в 236 районах. Кроме того, перехвачены 3 реактивных снаряда системы залпового огня «Хаймерс» и «Альха» в районах населенных пунктов Новая Каховка, Новая Маячка Херсонской области и Волноваха Донецкой Народной Республики. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми всі разом відчуваємо піднесення. Я не знаю, чи є у нас хоча б хтось, хто ще не дивився відео з нашими херсонцями, які зустрічають українських оборонців. Що відбувається зараз, скажіть, будь ласка? Швидше, та хватить фотографувати. Потім. А може і сюди, не скичу. А хто обстрілюється?